Поверх не маєш. Таким став будинок після прильоту двох російських крилатих ракет Х-101, Х-555. Вночі окупанти безжально вдарили по 9-поверховому будинку в Умані. Станом на 15:00 внаслідок удару загинули 17 людей, про це повідомляють у ДСНС. 18 людей постраждали, 9 з них перебувають в лікарні. Над розбором завалів продовжують працювати надзвичайники. У даному під'їзді, це перший під'їзд будинку по вулиці Комарова, попередньо проживало, було зареєстровано 109 осіб, знищено повністю 46 квартир, 27, і рятувальники роблять все, щоб найшвидше розібрати завали, для того, щоб ми були впевнені, що там немає вже живих людей під завалами. В ту страшну ніч багатоповерхівка спала, та ворог не спав. Відео зі зруйнованої квартири записала закривавлена постраждала мешканка будинку. Ракета попала в наш дом. Ми всі в крові, я не знаю. Всі стекла вибило. Тут спали діти. Добре, що ми всі живі. В Умані оголосили триденну жалобу за загиблими внаслідок удару. Жорстокість росіян відчули і в Дніпрі. Вранці місто потрапило під масовану ракетну атаку, внаслідок якої загинула 2-річна дівчинка та 31-річна жінка. Троє постраждалих.